Народилася вона у Керчі, навчалася у Москві, а згодом переїхала до Києва. Радіо і телеведуча низки відомих українських проєктів Надія Матвєєва розповіла Обоз.UA про те, чому вирішила навчатися в Росії, а не в Україні, кар'єру в українській столиці, справжнє ім'я, як зустріла початок Великої війни, стосунки з рідними у тимчасово окупованому Криму, а також про професію психологині, як важливо радіти кожному дню у складний для нас період і коханого, який молодший на 20 років. Про все це далі у нашому ексклюзиві. Надія Матвєєва родом з українського міста Керч, що в нині в тимчасово окупованому росіянами Криму, школу закінчила у 1986 році із золотою медаллю. Хотіла навчатися у Києві та зрештою опинилася у Москві. Навчалася у тамтешньому енергетичному інституті. Я навіть їздила з Керчі у Київ, приходила до університету Шевченка, закохалася в його червоні стіни, але сталася катастрофа на Чорнобильській АЕС. Було ухвалено рішення поїхати в РФ. Перший іспит склала на відмінно, і мене одразу зарахували. В інституті я вийшла заміж, мій чоловік із горішніх плавнів на Полтавщині. Потім ми повернулися в Україну. Що цікаво, під час навчання в Білокам'яні Надію ототожнювали як студентку з України. Саме через це стався один прикрий випадок, згадує ведуча. Я запросила на наше весілля подругу, однокурсницю, яка родом із російського Орла. І вона сказала дослівно, в Україну я не поїду. Мене це образило, мабуть, таке ставлення було у них завжди, але нічого не з'ясовувала, просто припинила спілкування. А оскільки переїхала одразу з чоловіком в Україну, то й зв'язки всі обірвалися. Після весілля Надія переїхала до Кременчука, вступила до ВНЗ. Там же працювала ведучою та редакторкою прямих ефірів на радіо і телебаченні. Потім шеф-редакторкою газети у Черкасах, переїхавши до Києва, стала ведучою ранкового шоу «Будильники» на одній із радіостанцій. Через 4 роки ведуча розважальних програм «Все буде добре» і «Все буде смачно» на каналі СТБ. З 2020-го ведуча проекту «Неймовірна правда про зірок». Загалом у ЗМІ я працюю 27 років, досвід є, але канал СТБ, коли прийшла сюди, це було щось надвелике. Я вдячна, що мені довірили. Все буде добре. З одного боку, він масштабний, а з іншого – корисний у своїй роботі. Вдячна, що одного дня наважилася зібратися з силами і звернутися до керівництва по матеріальну допомогу. І мені виділили безпроцентну позику на житло. Я купила двокімнатну квартиру в 52 метри, яку дуже люблю. Коли згадую себе дівчинкою, думаю, хіба могла вона мріяти тоді, що так складеться? До речі, справжнє ім'я Надії Людмила псевдо тягнеться з роботи на радіо. Давно не чула такого звертання до себе. Зміна імені сталася, коли приїхала до Києва. Моє публічне ім'я на радіо, де працювало, було Надія. І всім людям, з якими знайомилася, так і представлялася, щоб не пояснювати. А зараз для мене це вже настільки природно, що сама себе внутрішньо називаю саме так. Повномасштабну війну Росії проти України Надія Матвєєва зустріла у Києві разом із мамою, жителькою Ірпеня, запаслася ліками та харчами. Згадую перші дні, коли ходила з собакою біля свого будинку і всім подругам повторювала «все буде добре, все буде добре». Зараз, на третьому році, я розумію, що це було, можливо, якесь безглуздя з мого боку, але не жалкую. Вірю, що комусь хоч на хвилину тоді стало легше. Одразу після деокупації Ірпеня від росіян мама повернулася у свій будинок, де ще не було ні газу, ні нормального водопостачання. Минула вже друга зима, яка могла бути ще страшнішою, ніж перша. Однак ми її пройшли. З родичами, які живуть у тимчасово окупованому Криму, Надія Матвєєва не спілкується. Маму я перевезла ближче до себе. І щастя, що зробила це вчасно. У Криму в мене залишилася тільки могила дідуся з бабусею і тата. Сподіваюся туди приїхати. Я пам'ятаю вулиці Керчі, де провела дитинство. Наш будинок був розташований так, що з балкона видно море. Навіть моменти пам'ятаю. Їх хочеться повернути. Це такий емоційний стан. Я навіть уявити не можу, як радітиму, коли повернуся в український Крим. Сподіваюся, ми всі приїдемо туди до улюблених місць. Зараз ведуча здобуває професію психолога в університеті Григорія Сковороди у Переяславі Київської області. Мріє, що ця галузь стане її основною. Порада тим, кому важко. Давайте собі завдання – фокусуватися на емоціях радості. Плекайте маленькі паростки радості. Ранкова чашка кави – прекрасно. Пташки співають за вікном – чудово.
чудово. Якби не було важко, пам'ятайте, ви живі. Надія Матвієва була двічі заміжня. Від першого шлюбу має сина Владислава. Нині ж у 55-річної ведучої є коханий чоловік, який молодший неї на 20 років. За словами жінки, мама не сприймала її обранця. Будучи дорослою людиною, я усвідомила, що в мене своєчасно не відбулася сепарація, відділення дитини від батьків. Я завжди говорила, що моя найкраща подруга – мама. Людина, з якою раджуся – мама. І це дійсно класно, але деякою мірою – пастка. Тому моя мама, яка живе одна після розлучення з татом, не мала більше стосунків, у певний момент свого життя стала сприймати моє життя як своє. Їй потрібно було включатися у все, але вона знайшла в собі сили прийняти мою позицію. Про своє особисте життя Надія Матвієва не розповідає, мовляв, життя її сина та коханої людини не є її власністю. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, для нас це важливо. Ну, а більше ж новин ви знайдете на сайті obos.ua і нашому телеграм-каналі.